Росія повинна звільнити 24 українських моряків, затриманих у Керченській протоці, і повернути Україні захоплені військові кораблі «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Такою є ухвала Міжнародного трибуналу ООН із морського права у Гамбурзі. По суті, справу розглядатиме окремий арбітраж. Тетяна Логунова розкаже більше. Слухання в Міжнародному трибуналі з морського права за позовом України відбулися на початку травня. На ухвалення рішення судді взяли 2 тижні. І ось вердикт оголошено. Росія зобов'язана негайно звільнити українських моряків і дозволити їм повернутися на батьківщину. Це саме стосується і військових кораблів «Нікополь», «Бердянськ» та буксира «Яникапу». За таку ухвалу проголосували 19 суддів, проти – 1 представник Росії. Російська Федерація у засіданнях участі не брала. Москва заявила, що трибунал не має юрисдикції розглядати цю справу. Відмовилася направити офіційного представника і надати матеріали для слухань. Тож, під час розгляду справи судді використовували офіційну позицію Росії. Рішення трибуналу є обов'язковим для виконання. Подібна ситуація, коли Росія ігнорувала слухання Міжнародного трибуналу з морського права, уже була. 6 років тому, так само, не визнаючи юрисдикції трибуналу, російські представники не брали участі в розгляді справи судна «Arctic Sunrise». Цей корабель, на борту якого були активісти «Грінпіс», росіяни затримали в Баренцевому морі під час акції протесту проти видобування нафти в Арктиці. Тоді трибунал за позовом Нідерландів теж зобов'язав Федерацію звільнити екіпаж і повернути корабель. Рішення Росія не визнала, але протягом місяця амністувала і звільнила затриманих. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».